Слава Україні! Героям слава! З нами команда «Зміна». Сьогодні вольова перемога 2-1 над штурмом. Грали другий тайм фактично в меншості. Ярослав, як прокоментуєш перемогу своєї команди? Ну, результат, як ви бачите, на полі. Ми дуже, ну, звісно, перший тайм нам вийшло дуже такий якийсь перемінчиво, можна так сказати, тому що і ми вийшли на такий розслаблений ножка, і суперник, то вже ми не знали. Я тільки от пару хлопців, які грали от, в якій суперлігі, то вони знали цього суперника. А так, в основному, більшість не знали. І тому це було так неочікувано. Ну, скажу так, дякую супернику за гру, тому що вони показали зуби, але команда «Зміна» ж трошки хлопці погравші, то результат закономірний, можна так сказати. Ну що, подякував, успіхів вам надалі. Дякую.